Оновлення транспорту, а ще переробка сміття та очищення води. Дніпро приєднався до міжнародного проєкту «Зелені міста». Відтак у нас планують реконструювати шляхи 18-го та 19-го трамваїв через Кайдацький міст. Також хочуть закупити 20 одиниць електротранспорту. Кошти на це надасть Європейський банк реконструкції та розвитку. Меморандуми з ним вже підписав міський голова Дніпра. Ми представимо вже подробно жителям міста цей проєкт. Я думаю, що це буде реально якісний прорив для жителів нашого лівого берега, які, скажімо так, страждають від недостатку транспортного сполучення.